Вітаю, друзі! Сьогодні в нас 3 червня. Червень? Так. От. Зараз хочу показати вам деякі півонії. Ще не всі в мене цвітуть, деякі вже повідцвітали. Але хочеться похвастатись. Почну з моєї хотєлки. Не знаю, друзі, мені здається, що це знову пересорт. Ну, можливо, це просто таке перше цвітіння. Але вчора дивилась, порівнювали от і листочки. Ну, не знаю, можливо, листочки зараз дивлюсь, якось на світлинах вони в мене були більш продовгуваті. Зараз вони більш тут показує правильно. Отже, купувала я в минулому році сорт. Позаминулому навіть сорт квітцин. Прийшов такий непоганий корінець і одразу ж бутончик дав. Я його залишила, щоб подивитись, як він зацвіте. І бутон був рожевий, я знімала в минулому році. Червоний прям такий бутон, то вже ясно було зрозуміло, що то пересорт. Зацвіт, звісно, ну, звичайним таким гарним, звісно, але просто звичайний малиновий, махровий, махрова півонія. Попросила заміну, тому що сорт не з дешевих, всі знають. Ось в мене в цьому році зацвіла вже це заміна. Друзі, хто знає, хто розбирається, скажіть мені, будь ласка, заспокойте мене, скажіть, що це квітцин. Маю сумніви. Якщо це знову пересорт, мені буде дуже, дуже образливо, звісно. Тому що цей сорт я хочу давно, я мріяла про нього, я збирала саме на нього гроші, відкладала так, щоб мати його. Він мені просто надзвичайно подобається. Ну, не знаю, що мені скажете. Так, далі в мене тут також новиночка. Це, звісно, по сорту цвіте. Молоденький ще кущик. Зараз я зніму і всі бутони, все обріжу, тому що перше цвітіння, перший рік, також осіння посадка минулого року. Це сорт Кароліна Констабель, чи, ну, Констабель. Я не знаю, як точно, але я думаю, що багато хто знає цей сорт. От такі маленькі квіточки, ну, я ж кажу, молоденький кущик, перше цвітіння, то ще, в принципі, то показувати нема, що мені треба було одразу обірвати всі бутони, лишити один, тому що, ну, дуже ж хочеться подивитись, правда? Треба було це зробити, але нічого, зараз все пообрізаю. Хоча також корінець купувала вже великий, тобто йому можна давати квітнути. Ну, перший рік хай набирає сили. Тут в мене Афіна вже відцвіла. Так, що в мене тут? Тут Ларілей. Ось з бутончиками буде квітнути. Господи. Римуруси. Отже, в мене ця клумбочка. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. У мене телефон перегрівається і я так зараз зніму і вже переписувати не буду. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Так, що я казала, в мене тут півонії. Я всі свої зібрала півонії. Ще там в деяких клумбах попроростали, які були раніше посаджені, то треба буде повідсаджувати. Ну, але всю колекцію, яку я маю, але, ну, вона така в мене досить маленька, невеличка, то я зібрала тут. Ось там ще деревовидні. Так, тут в мене ялівці, от деякі посохлі гілочки. Це не звертайте увагу, це вони в мене переживаються, тому що все-все-все абсолютно тут було пересаджено восени. Трояндочка цвіте, зараз до неї підійду. І подивіться, поки я тут, хочу сказати, який жах. Це у вас теж таке, я не знаю, чи це треба оприскувати, мабуть. Подивіться, скільки павутиння повністю, воно скрізь.
Я такого ще не бачила, у мене такого не було. Чи це просто пауки, чи це павутинний кліщ. Ну, я не знаю просто, як він виглядає, той павутинний кліщ, я ніколи не бачила. Тому треба, мабуть, все буде мені обробити. Так, еремуруси. У мене скільки? 4 сорта еремурусів також зібрала всі в одній клумбі. Деякі будуть квітнути. Я їх пересаджувала восени і не ділила. Тому подивлюсь, боже, телефон гарячий, зараз може виключитись. Подивлюсь, коли їх завжди плутаю. Їх не можна ділити або навесні, або восени. Ну, це треба подивитись. Так, тут в мене ще поки немає що показувати, ще не цвітуть. Тут також вже відцвів Pink Hawaiian Coral. Коралові півонії, вони квітнуть трошки раніше, ніж решта. Так, ось це у мене також пересаджений кущик, тому цвітіння взагалі чорті що. Хоч так виглядає великим кущиком, але треба обірвати, хай він приживається. Це молодий досить кущик. Забула, як назва, ну, потім скажу. Це Пітер Бренд. Шикарний, просто шикарнющий сорт, надзвичайний колір, такий насичений, просто подивіться він який. Ой, дуже-дуже-дуже мені подобається він. Йому я вже даю квітнути, тому що він вже другий рік тут як посаджений після поділу. Тому вже цвіте. Подивіться, яка краса. А, караул! Так, тут в мене дервовидна півонія Шимані Шикі. Я вже казала, в мене два куща я собі лишила. Я вже відцвів. І ось тут також, подивіться, боже. Це ніби маки. От мені нагадує маки, такі великі, крупні маки. Не знаю, чи правильно камера передасть колір. Сорт Свордданс. Але він надзвичайний. Це один із самих яскравих півоній в моїй колекції. Я навіть не знаю, як описати цей колір. Знову ж таки, камера може неправильно показувати. Він такий, знаєте, як. Ну, він не малиновий, він червоно-вогняно з таким малиновим відтінком. Я ж кажу, це самий-самий яскрава піонія з усіх, які я маю. Дуже, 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 дуже гарна. Також набирає ще силу. У мене тут доволі молоденькі всі кущики, тому що всі ділились. Так, Господі, як же ж тебе звати, моя красунечка? Це моє. Також зараз подивлюсь. Ні, нема підпису. Ой. Щось крутиться в голові і не можу згадати. Підійду пізніше його знімати, коли він відкриється. Це також, ну, в мене тут всі мої любимі, улюблені півонії, тому не буду про це вже повторюватись. Поруч Coral Sunset вже відцвітає. Також чомусь я не зняла його раніше, шкодую. Це щось. Це неперевершені. Ці от коралові, Pink Hawaiian Coral, Coral Sunset, ще є Coral Charm, ну, в мене його немає. Там, ну, багато коралових півоній існує. Я від них, від усіх в захваті просто. Вони такі шикарні. Шкода, що я не встигла вам показати, як він тільки відкривається. Він справді такого помаранчевого кольору, якогось персикового навіть. Дуже гарний. А це він зараз так відцвітає. Подивіться, він стає трошечки, якби додаються рожеві ніби кольори, а потім він такого абрикосового кольору. Це от бутон, ну, квіти, які відкрились не одночасно. Оцей пізніше, цей раніше. А ось цей ще раніше. Давайте порівняємо, подивіться. Подивіться, яка це красотень просто. Вони, по-перше, здоровенні. Я не знаю, однією рукою важко мені тримати. Ось так. Вони здоровенні квіти, просто величезні. І ось так вони відцвітають. Тобто, ви розумієте, що на одному кущику по мірі відцвітання такі от з'являються різні кольори, різні квіти по відтінку. І це просто надзвичайно гарно виглядає.
Ось так. Ну, шкода, шкода. Ну, знову ж таки, молодий кущик після поділу. Я знімала його в минулому році до поділу рік тому. То це, звісно, було щось. Стільки квітів, це було вражаюче. Так, поруч це в мене хто? Бардзеле? Ні, це гарден треже. У мене є і бардзела, вона ще не цвіте, ще в бутончиках. А це от гарден треже, перша квіточка вже в нас розпустилась. Ой, ну також дивовижні бутончики вон ще є. Буду ще знімати пізніше відео, тому що, хоча також, бачите, ті вже будуть відцвітати, коли зацвітуть ось ці. І то гібриди тут в мене. Кора Луїза. Це, подивіться, які вона має цікаві, гарні бутони. От навіть якщо порівняти з Garden Treasure, дивіться, у кори Луїзи такі вони продовгуваті, а тут більш такі, як бачоночками, пуплянки такі, кругленькі шарики. І ось, ось, подивіться, відкривається. Ага, от бачу. Сонце відсвічує, і мені не дуже видно, що я знімаю. Луїзенька також буде вже квітнути багато-багато бутонів. Green Hello. Ще також немає що показувати. Після пересадки ось таке маленьке-маленьке сонечко. Ну, він в мене вже квітнув, це пересаджений також восени з іншої клумби. Тому він ще поки переживається, нарощує курінечко. Цвів, коли ріс на одному місці, то мені дуже сподобався. Квіти в нього не дуже великі. Ну, більше, звісно, ніж зараз. Це такий він, я ж кажу, поки переживається. Але вони не дуже такі крупні квіти, але дуже цікаві. Білі з зеленими, з такими смужками, прожилками. Ну, шикарний сорт. Мені сподобався. Так, тут в мене цвіте Common Performance, здається. Так, почекайте, щоб я вас не обманула. Так, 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 він. Common Performance. Ось такий, також маленький кущичок. Ще особо такої краси немає. Ну і... А що, у мене тут ще новиночка цвіла, я забула, як сорт називається. У мене, ага, ось, отут, не підписаний. Ні, підписаний. Вже відцвів він, Blushing Princess. Ось, він тільки відкрився в перший день, і я ввечері вже обірвала квіточку, щоб дати йому підрости. Це, мені здається, також новий. Оце я купувала у Ксюші, не пам'ятаю назву сорту, я все його шукала, я його щось не підписала, бачите. Я думаю, що це він, тому що так більш моїх тут і не було таких півоній. Ну, в принципі, то показала ті, які цвітуть зараз. Ой. Просто капець. Караул. Караул. Так, тут ще трошки там два сорти в мене деревовидних. І один пропав в мене деревовидний. Забула сорт. Неважливо, теж з дорогих, дуже з дорогих півоній. Щось він мені прийшов такий ніякий і пропав такий. Я його пересадила з іншого місця, думала, тут йому буде краще. На жаль, так і пропав. Ось так. Таку красу маємо. Звісно, будуть розростатись і буде ще красивіше. І посадила тут Ice for You трояндочку. У мене їх 4 кущика росте в різних клумбах. Я так більш троянди всі зібрала, згрупувала по 3 клумбам.
такі міні-розарії зробила. А айс-фою я, звісно, посадила в деяких клумбах, там вже де і нема троянд, тому що люблю просто. Просто обожнюю. Також посадка осіння, тому поки ще нема такого вибуху емоцій. І ще я хочу, друзі, підійти вам показати півонію без назви. Це така звичайненька, нібито простенька півонія. От, але я від неї в захваті просто. Просто шаленію. Ось, буду восени вже ділити цей кущик, пересаджувати, бо він мені на кіпарисовики лізе. Я його обожнюю. По-перше, аромат просто неперевершений. По-друге, квіти. Подивіться, які вони квіти гарні. Такими шапочками, з різними такими прожилочками. Ну, кущ доволі вже старий. Треба оновлювати його, ділити, тому що в минулому році, я дивлюсь, що цвітіння в минулому році було більш шикарним. Квіти набагато, вони крупніші. Це не розмір для цієї півонії. Зовсім не розмір. Тут квіти набагато більшими. Тому, ну, треба ділити, треба. Тут одне в мене на одне на одному. Як і скрізь. Так. Хелівець. Хорцман. Моя золотка. Ось так. Звідси ще півонії покажу. І ще в мене також звичайні нібито півонії. Але я маю на увазі не сортові, не дорогі. Але просто шикарні. Квіти величезні. Величезні квіти. Просто огромні. Ну, запах також. Ой, клас. Подивіться. Це я восени продавала, от там, де наборами продавала. Білий, рожевий, оце рожевий, і малиновий. Малиновий в мене також є, але там в іншій клумбі треба підійти. Зараз окремим відео зніму і покажу. Там в мене також ростуть ось такі півонії, я їх розсадила. Тут вже відцвітає, але тут я дивлюсь... От не пам'ятаю, не скажу я вам сорт. У мене тут різ сортовий півоній, сортова півонія з такими білими оце от пелюстками. Ну, вже нема що показувати. Це видно, що корінець, я так думаю, залишився і він цвіте. Ну, я подивлюсь. Подивлюсь по своїм записам. От так. Ой. Ще трояндочку покажу. Подивіться, який колір класний. Я її щось тут формую, вивожу на штамп. Це плетиста троянда, не пам'ятаю назву. Кому буде цікаво, питайте, я пошукаю. І тут я зробила відводки, тут 2 чи 3 кущика по низу. Я вже оце не обстрігала. Можна буде восени їх розсадити. Ну і цю пересаджу. Це, друзі. Ще півонії покажу. Буде дуже гарно. Ця моя така клумбочка з півоніями. Коли вже вони всі підростуть, будуть квітнути тут. Ой, клас. Буде дуже гарно. Ну, а ялівці я колись підстрижу, вони в мене всі підуть під бонсаї. Якісь буду форми з них вистрігати, то вже потім, поки хай вони приживаються. Ось така краса, друзі. Все, у нас повітряна тривога, а я йду на боротьбу з бур'янами. Всім тихого
Гарного, спокійного дня. Пока, друзі.